Починаючи з 2008 року в країнах Європейського Союзу стартувала так звана програма під назвою «Stand for Life». Її мета – зберегти життя та ефективно допомогти пацієнтам з гострим інфарктом міокарда. Зачем нужна ініціатива? Діло в тому, що технології розвиваються швидше, ніж, скажімо так, організація здравоохранення в будь-якій країні. Но в более богатых странах это происходит довольно быстро, хотя требует ускорения. В нашей стране все происходит очень медленно, это все замечают. И для того, чтобы очень важные моменты развития кардиологии ускорить, необходима какая-то инициатива. Сьогодні в Україні, як і у всьому світі, серцево-судинні захворювання займають перше місце. Виявляти та боротися з ними, зокрема із інфарктом міокарда, лікарі намагаються за допомогою новітніх технологій. Однак часто навіть вони не можуть вберегти життя та здоров'я пацієнта. І все через дуже короткі часові рамки, наголошують лікарі. Вирішальний фактор – це фактор часу. Як швидко вдасться відкрити? Для цього потрібно, щоб були можливі технологічні можливості, тобто обладнання. Для цього потрібно, щоб були кваліфіковані кадри, які вміють це зробити дуже швидко. І третій фактор – це, щоб хворий своєчасно звернувся. У багатьох випадках причиною фатальних наслідків для пацієнта є пізнє звернення до медиків. Симптоми інфаркту на перших стадіях не є дуже виразними, а тому людина може не відразу запідозрити хворобу. Допомогти ж максимально уникнути її можна тільки у перші 3 години, а тому лікарі наголошують не зволікати її з симптомами. Коли чоловік сильно понервничав, або зробив сильне фізичне навантаження, або коли піднімається по ступеньках, і в нього наступають болі, або коли йде по вулиці, або біжить, і мусить стати із-за того, що різко болить серце, або різка одишка прийшла, і так далі. І ще дуже добре, якщо хворий, припустимо, такий, що вже знає, що то за біль, бере нітрогліцерин, воно зразу проходить. Але ця біль, сама сильна, яка лише є у живому організмі, біль різка, сильна, супроводжується іноді задишкою. За кошти Світового банку та обласного бюджету на базі Хуської районної лікарні в кінці наступного року буде відкрито відділення інвазивної кардіології, де завдяки сучасному обладнанню медики зможуть надати пацієнтам якісну допомогу. Було вирішено створити за грантові гроші на базі Хуської районної лікарні, відкрити відділення інвазивної кардіології, з операційною, де буде встановлено сучасне обладнання, і цей район, місто Хуст, буде обслуговувати Тячівський, Рахівський район, Міжгірський район, частину Міжгірського району, Міжгірський район може доїхати і до нас. Це вже не має значення, куди воно буде. Принцип такий, хворий з швидкою допомогою має доставлятися в найближчий реперфузійний центр. Ну а для того, аби не потрапити в такий центр, лікарі радять закарпатцям слідкувати за своїм харчуванням, постійно контролювати власний тиск, побільше рухатись та відмовитись від паління і алкоголю.